Вітання, дорогі друзі! Розпочинає недільний ігровий день матч між КТЕП і Ubisoft. КТЕП традиційно для себе в синій формі, ну а Ubisoft у жовтому. Одразу ж видно, що далекий від оптимального збір обох команд, хоча треба відмітити, що багато важливих для обох команд виконавців сьогодні все ж приїхали на матч. Як бачимо, сьогодні захищатиме ворота КТЕП Доценко. А у Ubisoft буде всього лиш одна заміна. Насправді геть небагато. Ні, дві заміни, Титова, я чую. А, ні, та одна, да, все одна. Чернюк передівається, я знаю, що це вторая буде заміна, але Нікіта поки що не успіває вийти на ігру. Ну, як мінімум, його присутствие очень хорошо скажеться в оборонительних діях команди Ubisoft. І це вже неплохо. Перешли, будем так говорить, тренировочный процесс на паркет Ubisoft. Ты думаешь, это будет им трошки заважать сегодня, чи допомагать им? Я не знаю, насколько стабильно они собираются, но сейчас... И вот первый момент был у Бележинского. Интересно, попробовал пробить Доценко. Так, можно сказать, смягчил этот удар. Кузьменко. М'яч все ж перетнув лінію і рефері дає свисток. Сьогодні на самом деле вот атакующих игроков не так-то много. Зураба нету, Апанасенко нету. Странно, достаточно именно как будет играть Ubisoft без атакующих футболистов. Ну, як бачимо, вперед пішов Бележинський, схоже, саме на Сергії буде покладена така відповідальна місія. Організовувати моменти разом із Ярославом. І я тут одразу ж приміряється. Під удар Бележинський. Зблоковано. Кузьменко залишили без опіки, але вчасно вмикається Складенко і блокує постріл Ігоря. Знову Бележинський загострює і знову не встежили за опонентами гравці КТЕП. Таке враження, що не прокинулося ще до цих пір. А от Ubisoft навпаки, більш жваво себе почуває від початку, ну побачимо, чи вдасться їм до кінця матчу залишатися такими ж бадьорами. Лужник притримує м'яч, зміщується Титов, поборовся, вдалося відібрати, відпасовує в центр. Герасимов забрасовує на Бележинського, ну такий ривок, ще не проснулись всі на самом деле до кінця, що показують запредельний уровень, который могут показывать команды, я бы так сказал, когда уже разыгрались в середине дня. Тем и не просто играть первую игру в выходные дни, потому что не все активно разминаются, не все к этому подходят серьезно. На самом деле разминку не стоит недооценивать. Разминка – это все, считают профессиональные футболисты. Кузьменко, Игорь играет на Титова Алексея. Зблизився немножко в центр, зіграв на Герасимова. Інтересно. Погана передача. Бележинський один доторк намагався переправити, але, як бачимо, все ж оцей рух Доценко завадив повністю скористатися цією нагодою. Лужник притримує м'яч, шукає якесь продовження атаки. Закид такий вперед на Панченко, але Ростислав, я так розумію, не зрозумів задуму партнера. Бележинский. Сергей придержал мяч, сыграл на Титова Алексея. Смело Титов, но, наверное, не стоило этого делать. Складенко едва ли не воспользовался ошибкой Алексея из Ubisoft. Ну, еще один шанс. Надо долго, мабуть, разбирался с этим мячем Плужник. И хороший момент трачен. Складенко там был совсем без опеки. Кузьменко, помилка, і удар Тулуману вдається відбити. Да, это формально первый такой серьезный сейф у нас в игре. Честно говоря, если обратить внимание на то, как играет КТЕП, то я думаю, что можно заметить, организации взялись Плужник и Писаренко. Сегодня Писаренко не может, как я знаю, он заболел, поэтому не явился на игру. Но, будем так говорить, выработался какой-то стиль у КТЕПа. Так, и удалось тренування. И достаточно цепкая команда, я скажу. То есть с характером играет. Туломан на Кузьменко.
Игорь. На Титова в центр. Алексей развернулся. Свободно это не получается сделать. Да, перехоплення, Плужник зачепився за м'яч, намагається щось креативне придумати. Зрештою, колективними зусиллями вдається відібрати у нього м'яч. Щоправда, він не полишає спроб зачепитися там десь поближче до воріт. Студенко наступив на м'яч, і от може бути небезпечна контратака від Ubisoft. Герасимов підчищає Кузьменко тут. Кутовий для програмістів. Китка. Причому дважди толкнули в спину і руку положив на плече. Максимально вступає в боротьбу. Характер є у Максима. Участвував на передачі вне ігри. Будем так говорить, была возможность с ним познакомиться. Кузьменко намагався зорієнтуватися швидко, але вдалося. Блажинський чудовий спринт демонструє, буде добивання. Ні, просто на винос Панченко грає. Чому би ні, насправді. Є, є. Олевский отыграл на Титова. Снова Алексей развернулся, сыграл на Бережинского. Но передача, когда ты спиной к воротам, не так эффективна, если ты как бы отдаешь на своего партнера передачу с расчетом на то, что он развернется, что-то будет делать, что-то придумает. Бережинскому удается перехопить. Герасимов не совсем зграбно діє и даже перечепился через сумки. Панченко притримує через центр, але не зовсім дали. Не, ну, трошки не розумію, Куземич, в принципі, то був відкритий. З поля водять зараз. Сыграл на Щербака і видимо, що продовження з того не було. От теж неправильно введений аут от Щербака. Тут помітив порушення арбітр. Ну таке, суперечливе, як на мене, рішення, тим не менш свисток був. Плужник. Попытка дальнего удара. Ковалевский отразил его вот таким образом. Едва ли не обработав. Тулуман. На Титова. Герасимов. Немножко долго и не точно. Хотя вот эта ошибка от Плужника позволяет там еще и, будем так говорить, попробовать еще один раз приблизиться к воротам. Спокойно забирает, кидает далеко вперед. Титов. Перший на м'ячі, Олексій розвертається, відпасовує назад на Тулумана, а вже Владислав продовжує на Ковалевську. Одразу ж там Щербак і у підкатах намагається поборотися. Ну, насправді треба трошки обережніше діяти Вадиму, як на мене. Бо виглядало це небезпечно. Навіс від Матвія Плужника. Непоганий, в принципі, момент вдається створити, а от паси не вдали. Балажинський підбирає м'яч, розганяється. Герасимов можна бити. Вдається Доценку зблокувати. Розіграли аут. Ковалевський. Дальня попытка удара. На стовбазі грав. Да, совершенно не точно, не вложился в этот удар. Не знаю, зачем Иктеп пробует дальние вот такие навесы. Титов намагался разогнать атаку, не совсем. Вдается. Герасимов зачепился, скидает. На Балажинського Сергій намагається звільнитися від опіки. Вдається це зробити і Ubisoft забуває перший гол. Да, да. Ну і нельзя, наверное, назвати это асистом Балажинського, потому что игрок сыграл уже на вынос и мяч попал после этого Герасиму Ярославу в живот. Поэтому запишем гол чисто.
Да, ну не часто. Ярослава, хоча, звісно, досягнення там Біжинського серйозне. Ну не часто побачиш, як забивають животом, але тим не менше це трапляється. Головне, що є результат, а і в межах правил. А все інше вже деталі. Я б навіть сказав, не забивають, а заносять. Так, мабуть, заносять було б вірніше. Тулуман, це ж розібралися в цій ситуації, викинув на Ковалевського, Герасимов. Постріл, в принципі, непогано насправді. Можливо. Мус з лівого фланга лівша пробиває достатньо неплохо, і Ярослав знає, що йому там то комфортніше бити, ніж справа. Тут зараз Доценко трошки помиляється. При вводі м'яча, хоча йому з його досвідом, мабуть, соромно було б так. Неважно діяти. Ковалевський. Мені так хочеться свистіти. На Чернюка. Витримає Нікіта, відпасував далі на Герасимова. Доценко вбрасує на Щербака. Не оттуда вон. Не оттуда вон. Плужник. Перепасовується Ктеп зараз. Відкривається Кузьменко, ну и видим, что явно недоволен происходящим, что пару передач связали в задней линии, а там активно предлагался Ктепович, их партнер. Кузьменко намагався встигнути на цей м'яч, але важкувато було б зачепитися. Ну трошки незадоволений Максим тим, які передачі приходять на половину поля суперника, ну і можна його зрозуміти. Насправді є проблеми у Ктепа з тим, щоб створювати свої моменти. Принаймні поки що. Можливо, все ще зміниться. Часу більш ніж досталь. 30 хвилин, ну трошки менше, можливо. Класно розвертається. Нікіта пробиває. Доценко робить сейф. Хороша попытка взяти ворот Чернюка. Сейф есть. Я скажу, что как ни крути, Ubisoft все-таки получше сейчас, активнее смотрится, больше моментов создают. Да, очень, конечно, есть разбалансированные моменты, когда, казалось бы, под ногой мяч, вот как сейчас. И можно пробить пожестче, и Никита может, есть у него хороший удар, но чего-то не хватает. То ли с эмоциями не справляется, то ли спешит. Або не прокинулося, бракує зранку концентрації. З часом таке буває, особливо на вихідних. Грубувато тут відверто діє Кузьменко. Так, все, ти ж поїдь. Так ти ж поліж. Гол є. Намагався тут Ковалевський пробратися, але Складенко зупиняє його прохід. Тим не менш м'яч у Юбісов. Чернік на Ковалевського, Біліжинський. Хорошая попытка. Вот неплохо протянул Сергей. Отдаст ли передачу? Классный постріл. Насправді трошечки не вистачило, але хороший момент був щойно Кузьменков. Потрібний час, потрібному місці опинився Ігор. Якби ще завдав більш прицільного удару, все було б взагалі прекрасно. Жорсткувата боротьба від Складенка, але свистка немає. М'яч залишається у Юбісовська. Скоріше за все буде відкладений фол. За межі поля. Знову Доценко помиляється. І зараз, схоже, отримує жовту картку. Кузьменко на Чернюка. Так и получается, отдать Никите передачу. Пробивал у нас, блокировал удар этот Доценко. Чернюк на Беляжинского. Складенко Максим смело вот отдает передачу на Кузьменко. Кстати, два однофамильца у нас присутствует сейчас в данный момент. Один играет за команду КТЭП, второй за команду Ubisoft. Ну, це не дивина. Думаю, це не найрідкісніше прізвище в Україні. Так само, як і моє. Чернюк. Центр. Балажинський намагався зачепитися. Хай там як, але м'яч залишився у Ubisoft. Кузьменко відпасовує назад на Чернюка.
не дает комфортно себя почувствовать. Тримав м'яч в межах поля, але от Ковалевський не пішов відкриватися. І там уже Григорій Кузьменко підчищає. Герасимов, по-моєму, запутався вже. Ну, але тим не менш момент створити вдалося. Гусенко такому відчайдушному стрибку забирає все ж цей м'яч, не дає піти на кутовий. Кузьменко зовсім не те вийшло, що хотів у Григорія. І м'яч іде за межі поля. Ну, чесно кажучи, в досить такому кволому темпі грають обидві команди. Не сказати, що стараються додати динамізму. Лише от у Ubisoft час від часу демонструють спалахи активності. От як, наприклад, зараз Бележинський намагався. Так, сьогодні от ці ривки по бровкам від Бележинського як ніколи ефективні. Хоча от все одно відправили, будемо так говорити, назад в оборону його. Ubisoft или сам он решил туда пойти. Возможно, из глубины ему больше нравится действовать. Не знаю, честно. Ну, частіше все ж вибирає позаду позицію для себе Сергій, тому я думаю, з глибини йому комфортніше. Не зовсім вдалий удар від Герасимова. Знову грається з вогнем Доценка. Насправді одна жовта вже в нього є. Ти чесно, ти не покалуйся, лід. Герасимов. Кузьменко на Бележинского. Чернюк. Играть. І непогана, в принципі, комбінація. Насправді, досить симпатично це виглядало. Щоправда, такого завершального акцентованого удару. В площину воріт. Як на місмак бракувало. Панченко перетримує м'яч. Посилав на Кузьменко. Григорій намагається розігнатися. Неплохая комбінація. Ну що це за проброс? Кузьменко, ну, звісно, фол здесь. Мяч не мяч, но нога, которая да. была поставлена Никитой, была достаточно жестко, я бы так сказал, поставлена. И как раз опорная нога футболиста Максима Складенко пострадала в этом эпизоде, если можно так сказать. Стрел с блокона, Лужник, перший на підборі, притримує мяч, вирішив взяти гру на себе. Удар, але це повз ворота. Ну, щоправда, вдається заробити кутовий синім. Земеч непогано відкрився. Женя, відкройтесь, потягніть. Ігор Кузьменко на Чернюка. А мені здається, поспішив цю передачу. Я з собою солідарен, но, возможно, хотів как-то по-другому розвивати атаку, побыстрее. Это і зіграло таку злую роль в этом моменті. Зовсім не акцентований удар від Герасимова. Скажи, не пішла в нього сьогодні гра. Багато помилок, похибок. Ну, бувають і такі дні. Класний момент, і Складенко забиває гол. Я вам скажу, що це дуже симпатичний м'яч. Луман без сил в цьому епізоді, а дає класну передачу Плужник, а забиває Складенко Максим. Как по нотам этот момент. А разыграли КТЭП. Да, в стиле большого футбола, но это сработало, друзья. Панченко отыграл на Плужника. Снова диагональный пас. Но тут Складенко уже не откликнулся. Будут снова вводить. Стоим, Макс, ниже садить. Не надо, стоим. Титов на Бележинского. Все, хавайте в углу. Хавайте, давай. Не вдається зачепитися. Ну що, таким несподіваним чином 1-1, наче не було моментів у КТЕП, верніше, майже не було. Але одного виявилося достатньо. А от у Ubisoft звучить свисток, бо занадто довго повертали м'яч до гри. М'яч-то стоїть насправді, так що дарма Матвій сперечається. Панченко. Навешал на Складенко. Вот есть шанс сейчас в контратаку уйти. И просто недопонимание, будем так говорить, у футболиста произошло в данную секунду. Ну тут сбиває Титова. Максим. Зачепив за ногу насправді. Не розумію, чому сперечається. Сам.
боротьба. Перший м'яч тут ззаду по ногах отримав Матвій. І це порушення, ясна річ. Привіт. Далі, далі на кать. Воротарю мішай! Не треба зі стояти, воротарю мішай. Дальній такий закид вперед, вдається Тулумана забирати м'яч, кидає на Тітова. Олексій намагається розігнати атаку Юбісофта. Діагональна передача. Чернюк. Тулуман просто на винос грає. Трошки незграбна передача, тим не менш м'яч залишився у КТЕП. Сладенко намагається розкачати, дальній закид вперед, Плужник не зовсім вдало обробляє цю передачу. Зблоковано. М'яч у Юбісофта. Блажинський відпасовує на Тітова. Олексій розгоняє атаку. Дальній закид вперед. І що ж далі-то? Перший там на м'ячі Доценко забирає. І на цьому завершується перший тайм. 1-1.